Радий вас знову всіх вітати на своєму каналі. З минулого проєкту залишилась в мене така заготовочка сегментна, склеєна з сегментів. Я тут довго думав, що з нею робити. Ідеї були різні. Але от прийшов мій син з садочка і сказав, хочу. Ну а що хочу, зараз побачите. По ходу догадаєтесь, думаю. Почнемо робити забаганку.
Получається? Я. Треба щось нове придумати? Так? Щоб було легше? Зараз придумаємо. Получається? На. Держи. Так, цю руку тримаєш, не пускаєш. За цю тянеш. Давай. Все? Так, класно. Ля.